Добрий день. Я знаходжуся в Крулянській районній бібліотеці і вже давно сябрую із бібліотекою Крулянською і з Круглим. А як так отрималося, що я родом з Новоградщини, це Заходня Білорусь, кончив Новогрудську середню школу, поступив в університет, завершив там і після працював в Академії наук, в Інституті літератури. І яким чином я попав в Круглое? Что мне связало с этим Круглым? А тому, что моя жонка круглянка, якраз в этом году, 70 годов, як вона кончила Круглянську середню школу, поступила в університет, на біологічний факультет, і після наші льоси зв'ялися, зустрілися. Після чого, кажу, от почалась, була наша перша зустріча, і почалося це таке емоційне почуття, яке було взаємним. І осінню 57 года ось розписалися в Мінську, а після на Кострические святи в 57 году тут у Круглом було весілля. Молодежна і народилася наша дочка Вероніка в 71 году. Я отримав квартиру вже в Мінську нормальну і тоді перевез жонку з дочкою. І там вже народився в тому же годі син Максим. Ім'я моє в Новоградку, де я вчився, вписано у книгу слави Новоградского района. Ось. Я ганаруся так само своїми дітьми, Крулянської бібліотеки, так само сприяю, і вона мені сприяє, і ми так взаємно сябруємо. Ось, і дай Бог, щоб ми довго ще працювали разом, і щоб ми жили, як і живемо, у спокої, ось, в згоді. Так що от таким чином мой лед зв'язав мене з Круглим.